Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Перш за все, наша влучність, наші далекобійні санкції проти Росії за цю війну. Сьогодні дуже масштабно Сили оборони України, наша Служба безпеки України, наша розвідка відпрацювали по московському регіону. Хороша хвиля наших діпстрайків, забезпечуємо Україні цю можливість. Дистанція до цілей цього разу більш ніж 500 кілометрів. Це вагомо ще й тому, що московський регіон найбільш насичений російськими засобами ППО. Вони свій район влади бережуть найбільше. Але українські далекобійні кроки вже це долають. Як я вчора і казав, росіянам треба думати про свої НПЗ, про свої нафтові об'єкти, про свої підприємства, а не про те, як зламати життя інших народів в Україні, чи в Молдові, чи в будь-якій іншій країні-сусідці. Також наші сили оборони відпрацювали за цю добу по об'єктах на тимчасово окупованій території, зокрема в Криму. І ця наша далекобійність – це те, що значно змінює ситуацію і загалом сприйняття російської війни в світі. Багато партнерів зараз дають сигнали, що бачать, що відбувається і як все змінилося і в настрої щодо цієї війни, і в досяжності російських цілей на російській території. Війна цілком передбачувано повертається в родну гавань. І це чіткий сигнал, що не варто зв'язуватися з Україною і йти несправедливою загарбницькою війною проти іншого народу, саме проти народу. Важливо, що ми даємо такий сигнал і даємо саме сьогодні, в день пам'яті сотень тисяч жертв тоталітарних репресій родом саме з Москви. Сьогодні вранці ми з Оленою у Биківні вшанували пам'ять усіх жертв радянського терору, жертв репресій. Обов'язково пам'ятаємо, що незалежність наша, незалежність України – це в тому числі гарантія безпеки від тоталітаризму. Незалежність бережемо. Я хочу також сьогодні подякувати нашим воїнам, тим, хто зараз на фронті, кожній бойовій бригаді. В цьому році багато зроблено і відчувається зміна балансу дій на передовій. Зокрема, за сьогодні показники активності такі, що наших активних дій за добу більше, ніж російських. Це дуже серйозний результат. Ми будемо збільшувати всі форми постачання для нашої армії, дронів, НРК, снарядів, всіх ресурсів, щоб підтримувати належний захист і наші фронтові активні дії. Ще одне. Буде на тижні значна кількість наших контактів з європейцями, різні формати, і на лідерському рівні теж. Ми готуємось до комунікації з американцями, ми працюємо з ними фактично кожного дня. Потрібні вагомі політичні міждержавні результати. Такі результати можуть бути, і на командному рівні зараз їх готуємо. Кожен день має давати Україні результати. Кожен день. Наша сила і наша далекобійність має ставати більшою. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!